Обідати, снідати та вечеряти водіям вже не одну добу доводиться ось на таких імпровізованих столах. Харчі поки є, однак, кажуть, запасів надовго не вистачить. Два тижні, потім я не знаю, куди магазини, куди купити, я теж не знаю. Перший раз я тут грани взяв, перший раз. Та найбільше турбує водіїв, коли вони нарешті зможуть перетнути кордон зі Словаччиною. По приїзду сюди в чергу зупинилися ми, показував GPS-навігація, 7 кілометрів до кордону. Зв'язано, напевно, все з тим, що немає польських дозволів і всі машини поїхали в сторону Словакії. І от стоїмо, ні туалета, нічого, в нас ні води, нічого немає. У мене колега стоїть уже 6-ті сутки. І ще йому там до кордону 2 кілометри. Приїхали десь години на 5, так стоїмо на 6 машин, просто продвіжка пішла і все. Коби великі фірми, певно, понабирали, дозволів багато і на свої машини і так є. Застрягла біля вантажного терміналу Ужгород не одна сотня фур. Ще на початку минулого тижня черга була вдвічі менша. Великогабаритних авто розтягнулось приблизно на 6 кілометрів притул до словацького кордону. Деякі водії тут стоять вже 5 діб. Тим часом інші учасники дорожнього руху змушені їхати фактично по одній смузі руху. Водії кажуть, через таку затримку на кордоні товар не зможуть доставити вчасно, тож будуть змушені платити штрафи. Продвинулися із суботи 500 метрів. У мене другого числа закінчується доставка, строк доставки. Бо перше, що мені четвер треба ставати на суточний, п'ятницю мене кінчається строк доставки. Це дуже велике порушення. Можуть нам пред'явити якісь претензії. Дуже небезпечно тут. Взагалі, а ночі взагалі тут проблем. Я от тільки вночі виходив, чуть мене не зачепила машина. Головна причина такого затору, кажуть на митниці, відсутність або мала кількість дозволів, які видає сусідня Польща для проїзду великогабаритних авто. Тож усі вантажівки рушили до словацького кордону через Закарпаття. Чинники тут такі. Якщо немає дозволів на перевезення вантажів, ну або обмежена кількість дозволів в Польщі, або в Угорщині, або в Румунії, всі їдуть до нас. У нас єдиний в Україні пункт пропуску Словаччиною. Словаччиною, там, де може проїхати каміон. За словами головного митника Закарпаття, українська сторона може випустити набагато більше транспортних засобів, ніж може прийняти словацька. Адже там усі вантажівки проходять через скануючу установку. Також наразі вирішують питання щодо створення сервісних зон біля пункту пропуску та майданчиків для стоянки великогабаритних авто. Це асфальтне покриття і якісь маломальські умови для того, щоб транспорт не накопичувався на дорозі. Є у нас проекти, дуже цікаві, дуже такі презентабельні проекти, з якими ми ходимо і просимо всіх учасників цього процесу для того, щоб включилися і ми могли побудувати сервісну зону біля пункту пропуску Ужгород. Залишається питання – знайти фінансування для реалізації таких планів. Один з можливих варіантів – взяти участь у грантових проєктах з Європейським Союзом.